Папа, как-то здесь не очень. Пробежку выбежал на гору, там край села, думаю, сейчас спущусь вниз и вернусь до сада. По дорозі бежу, такий, ну все, скажи, будь ласка, там вот до такої точки, до траси далеко. І ще мужик такий, давай я тебе підвезу, давай підвезу, раз, п'ять, потім догнав на машині, такий, сідай. Я тільки потім поняв, чого. Ну я планував десь десяточку пробіжати, вийшло 18. Там реально дорога вниз і туди, наліво, і потім повертайся як хочеш. Отметка в 7,5. Отлично, еще 3 до дома.